33-річний чоловік потребує щоденного дороговартісного лікування в центральній міській лікарні номер 2. Його рідні звернулися до депутатів за допомогою. Справок дуже багато треба. Ну, я вже вроді би сьогодні всі донесла. У мене почти 7 тисяч в день, 8 тисяч в день іде на лікування. Пацієнт потрапив до нас 28 травня, кінець травня місяця, 33 роки, має молодий хлопець, має первинний діагноз, який ми встановили, це малігнант енцефаліт. Ми схиляємося до того, що має вірусну природу, і стан важкий, з набряком мозку, без свідомості. З першого практично доби він знаходиться на апараті штучної вентиляції легень, до свідомості не приходить. І на цей діагноз і ця хвороба, на жаль, вимагає у родичів досить дороговартісного лікування. І частково він відкликнувся на лікування, яке проведено, і медикаменти, які забезпечували родичі. Ну, стан залишається край важким. 12 червня за пропозицією депутатів було розглянуто питання щодо виділення допомоги на лікування Іванова Олександра Володимировича. За пропозицією було розглянуто сума 30 тисяч гривень, яка буде виділена на його лікування. Згідно процедур, перерахунок коштів на лікування Олександра Іванова здійснюватимуть протягом 10 днів. Втім, лікарі кажуть, що кожна година для пацієнта є важливою. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини ЮА Житомир.